Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео. Горіло і вибухало сьогодні на Росії, а на дно йшли плавзасоби в тимчасово окупованому Криму. І знаєте, це ніби така ілюстрація до можливостей дальнобійних дронів, на які триває наш з вами збір. Отже, збір на дальнобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які використовуються з вогником, творчо, креативно. Всі дані, вся інформація в описі до цього відео. Номер банки, номер рахунку. Долучаємося, шановні. А з нами зараз на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Отже, почнімо з ударів по Новошахтинському НПЗ. Це біля Ростова. І також горіла нафтобаза під Белгородом. Я певен, що ви проаналізували там всю інформацію, відео з відкритих джерел. Що ви можете сказати, наскільки влучними були ці удари? Я постійно кажу, що наші засоби, якими ми вражаємо російську територію, дедалі більше стають влучніше, і це як приклад того, коли мені починають розповідати про те, що от росіяни буцімто почали працювати над тим, щоб випускати по 6 тисяч шахедів, 3 тисячі шахедів на місяць. Я постійно кажу, що треба випускати не кількість, а треба випускати ефективну зброю. Ми бачимо, за ці 2 роки ми суттєво продвинулися в системах, безпілотних системах, за рахунок котрих ми б'ємо на відстані навіть понад 1800 кілометрів. І ми можемо бити на 3000 кілометрів. При цьому ми бачимо вже не тільки ми дронами, ми єдиними, тому що у нас є вже можливість застосовувати «Нептуни», які прицільно б'ють по доволі важливих російських об'єктах. Тому дедалі буде більше, і тут головна задача, що насправді об'єднатися, донатити, допомагати, збирати, працювати над покращенням цих систем. Тобто я постійно кажу, що цю війну виграють військові, інженери, волонтери. Будь-до кого з цих напрямків ви можете приєднатися для того, щоб наблизити нашу перемогу. Але тим не менше, знов-таки повертаючись до основної теми, тут слід зазначити, що такі прольоти завдяки тому, що ми суттєво перерядили систему протиповітряної оборони на тимчасово окупованій території півострова Крим. От розкажіть, будь ласка, про цей зв'язок. Почнемо з того, що насправді Росія активно намагалася зберегти півострів Крим, і це більше нагадувало військову базу велику, тому що низка аеродромах відремонтованих, той самий Більбек, який був суттєво покращений, і завезено велика кількість засобів радіолокаційних систем, які дозволяли бачити вглиб території України. Планувалося відновлення систем будування. Планувалось будівництво загоризонтної РЛС «Вороніж» на півострові, і також відновлювали системи космічного зв'язку. Це те, що знаходилось на Айпетрі і там ближче до Алушти, те, що було вибито силами оборони. Тому, в принципі, такі поетапні удари по території Криму, по військових об'єктах дозволили оголити, так би мовити, західні частини Росії, щоб дедалі сильніше бити по військових, по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації. А от ви сказали про плани росіян побудувати загоризонтну РЛС в Криму. Наскільки я розумію, цей об'єкт вже було заплановано навіть не проти України, а проти країн НАТО, я не помиляюсь? Так, це загоризонтна РЛС, яка повинна була бачити повністю всю Європу. Вона входила в комплекс тих загоризонтних РЛС, які знаходяться і в Калінінграді. Тобто це єдина система була. Щоправда, на початку повномасштабного вторгнення там відбулися якісь дивні події, після котрих завалився ангар, в якому знаходилося обладнання для будівництва цієї РЛС. І після цього росіяни зупинили будівництво з урахуванням безпеки, так би мовити.
Але тим не менш, у них були амбітні плани щодо Криму. Ми це бачили. Ми бачили, як вони розбудували той самий Більбек на 500 метрів, збудовши полосу, плануючи зробити з аеродрому Більбек таку потужну авіаційну базу, на якій би могли базуватися навіть стратегічна авіація. А от цікаво, а ці плани створити, наприклад, потужну систему радіолокаційну, яка могла би бачити там на тисячі кілометрів. А це може опосередковано свідчити про те, що росіяни справді готувалися, а можливо, і готуються до війни з країнами НАТО? Насправді, якщо казати про те, що Росія готується, вона інформаційно, безумовно, вона готувалася. Тому що навіть створення таких систем показувало таке підґрунтя того, що вони готові воювати з НАТО, буцімто у них загоризонтний РЛС, які побачать будь-які пуски або зліт для них ворожої авіації, або запуск ракет в бік Росії. Тому насправді вона готувалася. Інше питання в тому, що дані системи радіолокації, вони були дещо не відповідали своїм тактико-технічним характеристикам. І люди, які працювали в радіолокації, можуть це підтвердити, що є певна проблематика в радіолокаційних системах, які будувала Росія, щодо спроможності їх насправді бути якісними і які можуть працювати згідно тих характеристик, які, наприклад, вони зазначали. Тому що той самий літак А-50, який мала Росія, не міг виявляти за рахунок своєї РЛС висоту польоту цілі. На відміну від, до речі, наших САБів, які ми скоро отримаємо, буде використовувати в якості дальнього радіолокаційного виявлення. А ось удари по РЛС-контейнер і об'єкту Воронеж-М, як вони вплинули на ці такі експансіоністські плани Росії та збудувати інфраструктуру, яка, вочевидь, могла би загрожувати і країнам НАТО? Давайте почнемо з того, що я б, мабуть, розділив би контейнер і Воронеж-М, тому що контейнер дещо відповідав за певну частину території навіть України, тому що контейнер міг бачити, наприклад, за правобережжя України до лівого берега Дніпра у нього була мертва зона, тобто він не міг бачити все, що відбувається на цій території. А щодо Воронежу, наприклад, Воронеж, який знаходився в Орську, він взагалі відповідав за напрямок Іран, Китай, Пакистан, тобто в той бік. І також охоплював Ізраїль. Тому насправді тут слід зазначити, що це більше такий підхід, удар по іміджу. Насправді за цю повномасштабну війну ми бачимо, що ударів по іміджу Росії дуже багато. Ми неодноразово чуємо від них про червоні лінії, але тим не менш, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, ми б'ємо по стратегічних об'єктах, ми б'ємо по ядерній тріаді, тобто по літаках, які входили до ядерної тріади. Ці літаки Ту-22М3, Ту-95 МС. Ми збиваємо літаки ці, тобто ми збиваємо літаки ДРО А-50. Ми б'ємо по інфраструктурі на відстанях 1800 кілометрів. Тобто казати про якісь червоні лінії Росія буде постійно це згадувати, буде постійно намагатися залякувати Європу. Але за рахунок таких ударів вже по Білгородській області ми бачимо результативність того, що, в принципі, спроба росіян просуватися здувається. І тут слід зазначити, що насправді, мабуть, все ж таки, враховуючи всі помилки, які були все ж таки допущені з боку наших західних партнерів щодо надання зброї, щодо прийняття рішень, як воювати Україна, ми побачили, що безумовно можна довго тримати лінію оборони, намагатися вигнати ворога з території України, але без ударів по стратегічно важливих об'єктах на території Російської Федерації для того, щоб знекровити лінію фронту, неможливо виграти цю війну. Тому треба казати про удар по території Росії. Бити безпосередньо по тих об'єктах, які виробляють ракети, виробляють авіабомби, виробляють літаки. Скажіть, просто цікаво, а теоретично пропустити плюху з боку країн, де у росіян теоретично знаходяться друзі, це допускається в військовій науці? Це можливо? Я думаю, що
якщо не визнаний якийсь повітряний об'єкт з того боку зайде, то цілком ймовірно будемо дивитися, може хтось і візьме відповідальність. Але безумовно зараз слід зазначити, що більшість, наприклад, навіть друзів Росії бачать, що те, що Росія просувала по світу, показуючи свої надсучасні системи протиповітряної оборони, свої надсучасні літаки, не відповідає дійсності. Тобто, насправді, Росія не така потужна, і Росія не може виграти цю війну без допомоги, наприклад, Ірану або без допомоги Китаю. Тому що, якщо б не було б допомоги від Ірану з боку надання тих самих шахедів, це б не ускладнило, наприклад, ситуацію з нашою системою протиповітряної оборони, тому що це навантаження для нас. Шахед не є ефективною зброєю, але вона суттєво навантажує наші системи сили протиповітряної оборони. Якщо б не допомогла б, наприклад, там Північна Корея з ракетами, в Росії не було б мало запасів для того, щоб бити по Харкову. Вони б намагалися б якось щось шукати, Іскандери, С-300, далі. Тому насправді тут весь світ зараз бачить, що Росія не спроможна сама виграти війну, і вона потребує допомоги або Китаю з обходом санкцій, або там країни-партнери свої, Іран або Корея, для того, щоб отримати певні зразки озброєння. Ми бачимо, що, наприклад, Росія почала активно, наприклад, використовувати звичайні ФАБи, доєднавши до них модулі МПК, тобто зробивши з них крилаті авіабомби, і почала активно використовувати. При цьому, наприклад, деякі розробки радянські, котрі активно просували свого часу, Росія не змогла поновити. Тобто вона зробила звичайний легкий спосіб, тобто простий модуль МПК, який робить ракетне вооруження і російське, яке знаходиться в Карльово, і почали випускати використатися цими звичайними авіабомбами для того, щоб просуватися на лінії фронту. Звісно, що, наприклад, поява бомби Д-30 – це результат того, що були перехоплені деякі зразки західного зразка під час війни Росії з Україною, тобто на зараз. Якщо казати взагалі про отрасль з'яви, наприклад, в Радянському Союзі крилатих авіабомб, то це після 71-го року, коли в'єтнамська делегація подарувала Радянському Союзу на той час подарувала одну із авіабомб Сполучених Штатів. Після того Радянський Союз суттєво просунувся в розробки авіаційних бомб. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що постійно намагаюся донести, що Росія насправді не технологічна. Вона вміє воювати лише кількістю, несправною, тобто великою кількістю техніки, неефективної техніки і великою кількістю людей. Тому наша головна задача – це високотехнологічна зброя, яка зможе суттєво допомогти нам вбити по логістиці ворога. Ми бачимо, що, наприклад, за рахунок навіть ударів наших БПЛА ми суттєво вплинули на нафтову галузь Російської Федерації. І це без допомоги наших західних партнерів, без дозволу, наприклад, на використання зброї західного зразка по території Російської Федерації. Наразі ми отримали частковий дозвіл на використання зброї, і ми бачимо, який результат стався на Харківському напрямку. Тобто ми кажемо про те, що якщо нам нададуть можливість використання більше таких потужних систем, як Атакамс, наприклад, дозволять там використовувати ті ж саме ракети Джасонс, які можуть прийти з літаками F-16, то тоді ми можемо казати про те, що ми суттєво вплинемо на хід війни, і тоді росіянам будуть вимушені робити чергові жести доброї волі для того, щоб все ж таки відходити, тому що вони не зможуть насичити лінію фронту зброєю, їжею і будь-якою там можливостями для того, щоб забезпечувати спроможність знаходитися військовим російським на території України. Але для цього треба щільніше і більше бити по території Російської Федерації. І, до речі, сьогодні ми вже обговорювали цю заяву, дуже цікаву заяву американського президента Джозефа Байдена, який сказав, що американці не дозволяють Україні бити вглиб Росії і не дозволяємо удари по Москві і по Кремлю. Прозвучало воно дуже загадково, як на мене. І зрозуміло, що ось цю прогалину треба нам долати власними силами. А ви згадали про українські БПЛА, здатні діяти на відстані в 3000 кілометрів. Слухайте, це дуже суттєво. 3000 кілометрів – це справді дуже суттєво. Це українська розробка?
Всі БПЛА дальнобойні, які використовує Україна, це українська розробка. Це наслідок роботи українських інженерів, які спромогли запропонувати для військових правильне рішення. Тут, до речі, дуже важлива є така складова. Слід зазначити, що в принципі оці рішення були реалізовані за рахунок знов таки бажання українців перемогти, і за рахунок того, що був запит на системи, які б дозволили бити на таку відстань. Додатково було запропоновано певні критерії для того, щоб як це мусить працювати. Тому я постійно кажу, що нам треба створювати інституцію, яка б розуміла тактику ведення боя і пропонувала безпосередньо вже для розробки озброєння те, яке б імплементувало в тактику ведення бою. Тобто ми кажемо про те, що ми, наприклад, розглядаємо систему оборони за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, то треба розуміти, що окрім засобів, які ми кладемо в окоп, треба засоби, які будуть працювати на 10, 15, 20, а то і на 40 кілометрів. І за рахунок чого? За рахунок того, що ми пропонуємо компанії, які вже стали компанії, які займаються засобами радіоелектронної боротьби, ми пропонуємо зайнятися розробкою таких засобів. Наразі у нас відбувається наступна ситуація, що до нас приходять і кажуть, що нам треба на вчора. А ми кажемо про те, що в будь-якому випадку R&D дуже важливо, і тому треба розробляти більш сучасну систему, тому що зараз російські FPV-дрони літають на певних частотах, можуть бути зміни деяких протоколів, які ускладнять, наприклад, пригнічення сигналів, їх протидію засобам радіоелектронної боротьби. І зараз треба вже розробляти системи, які би протидіяли таким змінам з боку Російської Федерації. Тому і в будь-якій зброї потреба постійна доробка, постійне допрацювання, і це є важливим системою. І для того, щоб розробники рухалися в правильному напрямку, нам потрібна інституція, яка би формувала загальну тенденцію розвитку на полі бою і пропонувала ці рішення. І зверталась, наприклад, до розробників і казала, нам треба от така приблуда, яка буде працювати за такими характеристиками і робити такі речі. Міністерство оборони не може бути такою структурою? Я думаю, що Міністерство оборони, насправді Міністерство оборони може бути такою структурою, але на мій погляд, треба, щоб в цю структуру входили низка таких військових, які з досвідченим бойовим досвідом саме в російсько-українській війні, щоб виходили наукові співробітники, які б розуміли і аналізували хороші аналітики гарні, для того, щоб все це поєднати і правильно запропонувати рішення. І навіть для військових це було б на допомогу, тому що, наприклад, коли ми кажемо про військових, треба розуміти, як думає військовий на рівні командира роти, на рівні командира батальйону чи на рівні командира дивізії. Тобто ми кажемо про те, що кожен військовий сприймає певну тактику ведення бою на рівні того, чим він може командувати. І звісно, що за рахунок цього він пропонує рішення на взвод, на роту чи на дивізію. Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Анатолію, у нас небагато часу, але щонайменше, як на мене, ще два важливих питання щодо останньої картинки ударів українською безпілотною технікою по окупантах. Знаєте, коли я дивився, як український надводний дрон Головного управління розвідки та Міністерства оборони таранить Бонове загородження в бухті в акваторії та окупованого Криму, у мене було відчуття, що зараз українські оператори шукають хоч щось, що можна потопити в цій акваторії. В даному разі ударили по буксиру. А це справді так, як ви вважаєте, враховуючи те, що росіяни відводять свій флот від берегів або намагаються його ховати десь глибоко в бухтах? Я би сказав, що ми будемо постійно бити по будь-чому, що буде знаходитися в Криму, і поки воно російське. Гарно. Як тільки там нічого не буде російського, тоді ми будемо вже дивитися щось далі. Там, якщо Росія буде так далі агресивно відноситись до України, то будемо дивитися далі вже в російських портах на берегу Чорного моря. Тому поки є щось російське, це буде знищено на території Криму в будь-якому випадку. Не на суходолі, чи в морі, чи в повітрі. І коли ви говорили про наслідки для росіян на Харківському напрямку, ви мали на увазі використання ракет «Атакамс»?
Використання хаймерсів атакамси поки що, на жаль, не дають нам можливості використовувати, тому що якщо б нам надали атакамси, ми могли б безумовно справити ситуацію щодо, наприклад, того ж самого аеродрома Балтімор, на якому базується тактична авіація, ще й низка аеродромів, які знаходяться на відстані роботи атакамсів. Але треба не забувати, що, наприклад, я постійно це повторюю, на відміну від деяких країн, які дозволили використання західних зразків техніки по території Російської Федерації, Нідерланди дозволили використання літаків F-16 над територією Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що при суттєвому знищенні російських систем протиповітряної оборони Україна зможе за рахунок навіть малої дальності ракет працювати по території Російської Федерації вже над територією Російської Федерації. Ну і знов таки, повертаючись до літака САП ДРЛО, які нам нададуть, це суттєво допоможе працювати більш непомітними літакам F-16, тому що всі ці вказівки будуть надаватися саме з літака САП. Ось, шановні, ви чули, в тому числі ви почули про значення далекобійних дронів, які на землі, в повітрі і на морі шукатимуть ворога, і якщо не знаходитимуть його на окупованих територіях, то битимуть вже безпосередньо, наприклад, в російських портах. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, з нами був на зв'язку. Шановні, я встигаю лише додати, що збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ви побачите, як їх використовують, триває. І реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.